Заробити бабок. Мені зручніше, що тут хрустить, знаєш, в кармані. Онлайн продає офлайн. І таким самим чином ти і ту загружаєш свою аудиторію. І зараз ми вивели продукт, який є номер 1 в Україні в даному сегменті. Таким самим чином ти швидко зможеш протягом лютого вже хоча б для себе нагнати базу 10 тисяч клієнтів. Який це бюджет може бути? Макс, я тобі цього не рекомендую. Я тобі сказав робити ребрендінг. Я навіть тобі написав, зробити ребрендінг. Не слухай. Дешевий трафік, дешеві розсилки, система кешбеків, система лояльності і так все. Андрій, дуже дякую. Все супер. Макс, давай, заходи. Привет. Здорово. Давай. Ми прям зібралися, бачите, серйозно підготувалися, до мене стульчики. Казав, блядь, не вдівайся красиво, ну ладно. Я ж без рубашки. Хорошо. Так, давай, будемо писати, тому що тебе ми знаємо, а ті, хто нас будуть дивитися в Ютубі, тебе не знають. Звати? Мене звати Максим. Скільки років? 34. Нічого собі, молодий ще. Отлично. Так, який бізнес? О, давай тепер, в тебе другий бізнес, давай. Який бізнес? Ми розбираємо чи в загальному? Ми вже розбираємо бізнес, давай. Ну, взагалі, розкажи про свій бізнес, що ти робиш? В нас компанія називається GastroCity. Мультибрендова компанія. На сьогоднішній день в нас діючих 7 торгових точок як кав'ярня, 4 торгових точки як фастфуд. В нас... Кав'ярня, 4 фастфуд, да? Да. Є виробництво закритого типу, пекарня. Виробництво пекарні, да? Да. Також є компанія зі збуту. Нічого не понятно, що я пишу, да? Ну, це для себе, в принципі. І також є напрямок зі збуту кави, де ми продаємо в рітейл. Збут кави. Раз це направлення. В ритейл. Круто. Окей. Який запит? Давай будемо розбирати. Що ти хочеш з цього всього удалити, виростити, збільшити, продати? Да. Дивись, Заробити бабок. це все мене було трошечки Тобі видно? в свій час піднапрягло. На кожен напрямок в мене є зараз керівник. Угу. Скільки керівників? Давай. Скільки людей працює? Раз, два, три. Ми будемо дещо будемо запікувати. На кожний напрямок є свій керівник. Угу. 4 керівника, так? Да? 4 керівника. Везде працюєш сам чи з партнерами працюєш? В кав'ярнях є партнер. Тут, так? Да? Так. Ну, я б сказав би так, пасивні інвестори в деяких торгових точках. Окей. Цікаво, будемо ковиряти теж. Персонал 4 людини, так? Ну, це керівники. Керівники, 4 керівники, окей. Да. Керівники. Хорошо. Який запит в тебе? Давай подумаємо. Запит в мене є маркетинг і продажі. Все більше стосується до виробництва. Так як до цього весь мій бізнес працював в офлайн-продажах, для мене там було зрозуміло, як нагнати трафік. В офлайн-продажі, як знаю. Офлайн-продажі, так. Тобто до цього часу ми, ну, можливо так, просто по кав'ярням світилися там в Інстаграмі, в Тіктокі, і то місяць працюємо, 3 там не працюємо, тому що він більше працює на впізнаваність бренду, ніж на якийсь трафік. Ну, на трафік працює. Акції маркетингові, там мобільний додаток працює, кешбек. Якщо ми говоримо, ну, тобто офлайн-продажі я прощупав, більш-менш орієнтуюсь, як то, ну, за які можна ниточки подьорити, щоб воно працювало. Якщо говорити про онлайн-продажі, ну, я тут взагалі повний, ну, хоч не хочеться говорити ноль, але повний гуру. Да, повний гуру. Тому мене що цікавить, пекарня має на сьогоднішній день завантаженість 30%, я тобі колись говорив, але завантаженість по чому? По площі і по використанню, скажімо так, наших потужностей.
Тому що коли вона куплялася, я її не створював, я її купив готову, я її викупив ще з додатковим обладнанням. І в мене з площі, пекарня на 120 квадратних метрах використовується 45 квадратних метрів. Все інше простає, стоять холодильники з мраморними плитами для піци, нержавійки. Техніки багато. Її потрібно зараз всю запустити. До цього часу ми нічого не робили, тому що потрібно було все це об'єднати, кустомізувати, структуризувати, наняти людей. Тобто запустили оргструктуру так, щоб вона вже діяла нормальним механізмом. На сьогоднішній день хочемо, пекарня є пекарнею, ми працюємо як і на збут на зовнішніх, скажімо так, наших, так і на внутрішніх наших клієнтів. Внутрішні це є ми, зовнішні у нас невеликий асортимент, він не дуже є цікавим для рітейлу чи ще для когось. Він такий досить специфічний, тому що пекарня купилася більше для кав'ярні і для фастфуду. Ми говоримо зараз про те, що ми будемо запускати, називаємо це так, їжу, тобто напрямок ми ще вивчаємо. Це теж з пекарні буде виходити? Це, скажімо так, з виробництва. Це буде Dark Kitchen, тобто ми... Пекарні, оце виробництво. Виробництво, так. Тобто ми говоримо, що то Dark Kitchen, і ми поділимо просто-напросто, розмежуємо пекарня і Dark Kitchen. Давай, в мене є ідея. Ми розпишемо, що твоя пекарня може робити. Пекарня виробництва називаємо її. Якщо ти хочеш її розвивати... Ні, ми говоримо про впізнаваність все-таки кухні. Як про їжу, не про пекарню. Понятно. Про абсолютно новий продукт. Хорошо, що вона може робити, пекарня? Пекарня? Да. Хлібобулочні вироби. Хлібобулочні. Вона нам робить заготовки, скажімо так, на півфабрикати на наші торгові точки, які пов'язані з фастфудом. Півфабрикати. Окей. І ми робимо, скажімо, не кондитерку, а більше випічку. Випічка там такий досить вузький асортимент, 12 позицій, не більше. Угу. І в тебе вона загружена зараз на 30%, по факту. Ми, дивлячись, 30%, розумієш, дивлячись від чого. Якщо ми говоримо по площі, то на 30%. Якщо ми говоримо... То ти на іншій площі що там хочеш розмістити? Басейн чи що? Ні, я говорю, що там кухня буде. Роботу. Кухня, яка буде працювати на їжу. Ми будемо готувати сніданки, обіди і вечері. Тобто... Доставка. Ти хочеш на 70% своєї кухні зробити доставку? Да. Да? Да. Доставку готової їжі, так? Yes. О, це інтересно. Будемо ковиряти. Отлично. Круто. Вам все понятно чи ні? Да. Здорово. Давай ще я... Зараз ми до питань ще доберемося зараз. Макс, почекай, в мене самого питання. Він хай викладе спочатку, давай зараз запишемо. З цього всього в мене є додаток Salesbox, який був куплений для кави. Ти ж знаєш, для кави, для кешбеку. Ми його з вашого всього функціоналу використовували на 0,1%. Та понятно, тут половина так використовують, і що страшно. Так, я ж сказав, половина, Макс. І він в мене трохи не вкладався в плані тому, що, ти кажеш, там онлайн-продажі, збільшувати продажі, все генерувати. Я думаю, прикольно, попробували, каву можуть люди замовити, приїхали, забрали, не приїхали, не забрали, але коли є потік людей, бариста може провтикати замовлення, не віддати, тоді я вже тобі розказував таке, що вже були в нас конфлікти. Окей. Тому є бажання зараз зробити ребрендінг мобільного додатку, зробити з нього не Крафт Каву, а Гастро Сіті, де буде якраз цих 3 напрямки. І люди можуть робити замовлення вже через мобільний додаток. Тобто він вже почне функціонувати як мобільний додаток. І якщо ми говоримо про мобільний додаток, то в основу його буде це фастфуди і доставка їжі. Це ще один канал збуту, який вже, скажімо так, є... зробити фастфуд сюди, загнати, так? Да. І доставку. Фуд, доставка.
Окей. Хорошо. То який основний запит? Давай. Що ми хочемо? Впізнаваність, тобто буде створюватися абсолютно новий продукт з новим ім'ям, і який буде в основу, тобто ми будемо шукати клієнтів в онлайні, і там я нічого взагалі не розумію. Окей. Тобто маркетинг тобі треба. по Маркетинг, факту, так. Да, і після того виходить, як ми згенеруємо трафік, відповідний продаж. Але такий покроковий. Тобто ми говоримо про реальний бюджет. Ми не говоримо, що ми беремо там, заганяємо $1000, робимо відразу там рекламні проекти багато, беремо 3 операторів, все заганяємо. Ми робимо все покроково, тому що я не знаю, мені треба відтестити не тільки продажі, мені треба відтестити всю систему. Ми вже робили обіди на доставку, ми вже побачили, як працює доставка, вже якийсь певний досвід маємо, але завантаженість має бути, скажімо так, перший місяць то має бути лінійний ріст, а після того ми говоримо, що можемо далі вже пригати конкретно в бій. Тому що потужності виробничих вистачає. Окей. А професійних зараз будемо напрацьовувати Хорошо. в цьому напрямку. А скільки по времени ти хочеш цього всього? Реалізацію і нормально вийти на запуск? Є бажання вже в березні місяці. Цього року чи наступного? Цього року. Ага. Хорошо. Цього року вже запуститись. Тобто в нас все готово. Тобто технічно ми до виробництва, скажімо так, ми готові. Стосовно маркетингу і вже, скажімо так, операторів і продажів, тут вже будемо, скажімо так, працювати. Продажі вже потрібно зробити трафік, набити на чомусь шишки, і вже після того вже можна було поаналізувати проблеми в продажі чи втрату якихось там клієнтів і так далі. Хорошо. Тобто, по факту в тебе запит, як зробити маркетинг в мобільний застосунок, потім зробити продажі, потім зробити продажі і почати заробляти бабки. Причому вже в березні. Да. Охрененний план. Вам норм? Є ще питання вам, можливо? Давай, Макс. Гаси. У мене питання напівфабрикатів. Що саме у тебе? У тебе сувіди стоять, які не напівфабрикати? Ні, вони готують заготовки. Тобто в мене вже працівники його все беруть, замішують і продають. Тобто вони готують там курку, свинину, маринують, печуть, дожарюють. Тобто не на всіх торгових точках є можливість обладнати торгову точку, місця не є так багато. А правильно, напівфабрикат для більш довгого зберігання тобі треба робити його в сувіді. Щоб твій напівфабрикат більш довше зберігався. А мені це не цікаво, у мене кожен день є логістика, доставка, яка працює. Мені цікаво, щоб в мене продукт був свіжий. Я розумію, тільки дивлячись, які продажі в тебе зараз йдуть по твоїй продукції. Ні, там в мене, скажімо так, процес по фастфуду. 125 квадратів кухні. Да. Це колосальна кухня, на якій можна повернутися просто. Так я до чого і веду. Ми заїхали в виробництво, ми в лютому, що кажу ми, я в лютому купив виробництво і 5 торгових точок в минулому році. Що? По Він не хоче про фастфуду деньги говорити. 42%, план вийти на 38%. Фудкост 42%? Да. Це дуже багато. У мене по кав'ярням 32%. По кав'ярням, так. Для такого бізнесу, як у тебе напівфабрикати готові справи, то 42% це дуже багато. 42% це вже для крафтових ресторанів може бути. Для дуже дорогих. А на твоєму, якщо в тебе сегмент клієнта, то є соціальна тема, так називаємо, середній чек там на страву 350 гривень, то в тебе фудкост дуже високий. І ти фактично не заробляєш на цьому. Ні, тут я розумію, про що ти говориш, але питання зараз про завантаженості кухні. Скажімо так. Погнали? Тому Готов? Да. Все, поїхали, давай. Ти сказав одну прикольну фразу. Я хочу, щоб в мене бізнес почав працювати в березні. Давайте робити все покроково, по чуть-чуть, по маленькому шажочку. Почнемо з маркетингу. Скільки ти хочеш маркетинг розкручувати, щоб в тебе в березні вже бізнес працював? Нагадаю, у нас сьогодні 20 січня.
У нас по факту з тобою місяць є, щоб маленькими Ого. шажочками рухатися в Ого, маркетингу, час. вистроїти продажі і в березні вже стартанути. Андрій, я в маркетингу, говорю чесно тобі, особливо в онлайні, взагалі не орієнтуюсь ні в часі, Окей. ні в чому. Хорошо. Дивись, давай тоді почнемо з того, що ми можемо тут розділити в маркетинг в твоєму форматі. Перше, якщо в тебе може бути маркетинг в B2B, так, знаходити клієнтів великі, щоб загрузити свою виробництво, да? Для виробництва. Для виробництва. Є друга B2C, яке ти через мобільний застосунок будеш наганяти собі доставку. Тобі і про той маркетинг буде. Ні, мене зараз цікавить B2C. B2C. Хорошо. Дивися, в твоєму форматі, так як в тебе вже є мобільний застосунок, тобі вже проще. Да? Тобто у тебе вже є точка входу, де клієнти можуть лишати заявки і збиратися по факту. От. Що тобі для цього? Що тобі перше треба? Зробити, ну так як ти сказав, зробити ребрендінг. Правильно? Тобто ти повинен називатися Гастросіті, про тебе Вінниця повинна знати як про Гастросіті. Так. Друге, давай тобі будемо писати. Перше, ребрендінг, да? Ребрендінг. Друге, я б тобі рекомендував би, коли ти зробив ребрендінг, заповнив застосунок уже своїми товарами, заповнив його описами красиво, вистроїв систему кешбеків. Давай тут теж ребрендінг, фінансову систему підготувати. Система. От. Для чого потрібно? Для того, щоб коли ти почнеш гнати туди трафік, мобільний застосунок, щоб в тебе вже клієнти розуміли, ну і ти для себе розумів, що ти можеш кожному клієнту дати кешбеком ту суму, яка тобі коштує, скільки тобі коштує лід. Поки що ти не знаєш, скільки тобі коштує лід. Ти не запускав рекламу на застосунок, ти не знаєш, скільки тобі коштує лід, клієнти і так далі. Да? Тобто твоя задача зараз вистроїти систему цю на основі хоча б ти 10%, 100% можеш дати знижку зараз. Ну, по факту, якщо тебе люди замовляти, ти можеш поставити там, відсотків 15-20 кешбеку і дати використовувати 50% від цього кешбеку. Тобто це та сама знижка, по факту, тебе 10%, але ти бабки вже отримуєш зразу. От. Далі, щоб я пішов би далі. Попробував би цю систему. Третє, що дуже важливо в твоєму форматі, знайшов би блогерів, да? Накормив би їх твоєю їдою. Безплатно. Але щоб вони зробили зразу вже якісь там відосики про те, як це, ну, типу, виглядає, чи вкусно, чи не вкусно. О, таким самим чином ти відразу зможеш швидкою їхньою аудиторією забрати собі велику частину трафіка на себе. От. І потім четверте, коли в тебе вже блогери будуть пропрацьовані, тобто це твоя буде узнаваємость хоча б в Вінниці, про тебе будуть говорити, знати, де тебе знайти. Будуть різні блогери. Я не брав би блогерів там мільйонників, ну, у нас їх там особо і немає. От, можливо, хтось там є, не в курсі. А от, брати якихось невеликих мікроблогерів, коротше, коли там по 10 тисяч підписників, по 15-20. У них точно цільова аудиторія велика. Збираєш великий список їх, потім з ними договарюєшся, в кожного там різні можуть бути умови. От. Ти швидко стартуєш, зразу отримуєш велику кількість заявок. От тобі зразу буст, як в течение першого місяця вже отримати продажі. Яка конверсія має бути від блогерів? Ну, як її вирахувати? Хороше питання. Все залежить від того, яка цільова аудиторія у блогера. Тобто тобі треба спочатку зібрати список блогерів, поняти, яка в них цільова аудиторія. Ну, тобі, понятно, ті блогери, які займаються веденням бізнесу, ну, не твоя ЦА, да? Тобто з ними по це. Ну, є там різні там дівчата, чоловіки, які роблять ці всі блогерські штуки. Як відслідкувати? Тобто, окей, ти наняв блогера, ну, накормити Ти даєш діло, йому... ще йому заплатив. І ти маєш від нього зрозуміти, скільки він принесе тобі, згенерує прибуток. До речі, в мобільному застосунку в тебе вже є промокоди. Ти можеш ці промокоди створити промокоди на блогерів. Це їхні будуть лічні промокоди. От, створюєш промокоди на блогерів, ну, вони скачують, в них є там поділитися, і там промокод їхній, персональний. І цей промокод ти можеш використати і дати блогерам оцей промокод. Або створити окремий промокод, в принципі. Ти можеш їх або по їхній рефералки заводити клієнтів, або створити окремий промокод, і ти будеш знати, що під цього блогера в тебе один промокод, під того блогера другий промокод, під того третій. І коли вони будуть рекламувати твій якби, застосунок, скачай, введи наш промокод, отримай відразу від нас подарунок там,
500 гривень на рахунок. Ну, тобто відразу, типу, перед тим, як ти зареєструвався, відразу 500 гривень. Тобто вони тобі по факту денег там не стоїти будуть. І тоді ти для себе будеш розуміти саме по статистиці промокодів, скільки того чи іншого клієнтів прийшло. А потім, по факту, можеш звернутися до нас, ми тобі зробимо виборку по об'єму продаж, по цих промокодах, і ти будеш, в принципі, аналізувати вже відносно цього, який промокод сработав, який не сработав, і скільки тобі денег, по факту, ці клієнти від них принесли протягом там 1 місяця. От це швидкий запуск через блогерів. Це те, що зараз можна. Клієнтів влити всі через додаток чи Конечно. через... Тільки заливай в одне місце. Ти по факту зараз можеш 100% тобі треба Інстаграм переіменувати, зробити його Гастросіті, TikTok Гастросіті, YouTube Shorts Гастросіті. Взяти, можливо, і СММщика, який тобі буде хотіти знімати відосики, як ти це все готовиш, щоб це буде визивати довіру зразу до твого бренду. Да? Тому що більшість клієнтів, вони такі, більшість споживачів в твоєму форматі такі, фастфуд, їда, там непонятно, де її готовлять, я не буду. А якщо ти покажеш, ти класно, зробиш класних продуктів, і в тебе класна їда, в тебе може бути зовсім інша цільова аудиторія. Окей, я ще тоді задам наступне питання, тому що ти говориш довіра. Є ще таке розуміння, як заплямованість бренду. Ми в минулому році, коли займалися організацією, трішечки приспустили певний контроль по кав'ярням, і зараз ми його відновлюємо, і це бачимо по продажам. Як би ти порекомендував би, скажімо так, бренд, який вже довгий час існує, про який вже є і позитивні, і негативні відгуки, це є нормально, скажімо так, викликати до нього кращу довіру? Дати людям зрозуміти, що в принципі ми, скажімо так, провели роботу над своїми помилками, виправили їх і запрошуємо вас знову до нас. По моїх ощущениях, я тобі скажу відверто, в нас же теж є деякі проекти, які там супернегативний хейт. Зараз, в мене є один проект, якому там супернегативний хейт. Там зайдеш в App Store, там 3,2 оцінка, це тримається, лиш би не удалили, знаєш, додаток називається, така ідея. І там прям кожен коментарій це відборна помойка, коротше, по факту. Ну нічого, ми зробили висновки, ми зараз робимо реструктуризацію. Ми теж думали міняти бренд або лишатися в цьому. Ми вирішили лишатися в цьому, тому що поганий негативний опит дає нам наступний буст для росту. Чого? Того, що по факту ми можемо сказати, ребята, ми ізучили наші помилки, да, ми не ідеальні. Ми пропрацювали рік, ми перепрацювали повністю. І зараз ми вивели продукт, який є номер 1 в Україні в даному сегменті. І фактично в твоєму форматі це може так же там зіграти. Да, була крафт-кава, можна було переіменуватися, да, можна було сказати там Гастросіті, і тепер ми всі Гастросіті. Ти переіменувався по факту. То вже, скажімо так, ми об'єднуємо... Ти або об'єднуєш їх, да, або вони окремо. Хорошо, ми туди поставляємо їжу, але ти можеш запустити новий бренд Гастросіті. Якщо ти там ніде лицем не світився, і тут ніде не світишся, тобі по факту ніхто не буде розуміти, чи ти там, чи ти тут. Ти розумієш, тобто він є, я тобі не можу сказати, що він вже там є велика проблема. Ні, він вже зі мною, цей бренд, напевне, більше, ніж 7 років. Тобто ти не хочеш відпустити? Чи хочеш? Ні, не розумію, тому що люди розумієш, яка була помилка? Помилка була в чому? Коли почалась війна, ми оптимізували всі витратні, плюс ми розширились, всі витрати максимально порізали для того, щоб згенерувати якісь певні кошти. І в мене був один керівник на 12 закладів. Окей. І зараз я зрозумів, після того ми розділили керівництво, розділили по групам фастфуд, кав'ярні, і воно почало, це той бізнес, де ти не можеш за один тиждень змінив, і там через місяць побачити результат. Ні, тобто люди відсіюються швидко, а знову їх повернути, ми бачимо зараз тільки вже там на 3-й, 4-й, 5-й місяць там певний ріст. Тобто з брендом все ок. Питання в тому, як його також підсвітити, скажімо так. Дивися, ти зараз виходиш з новим брендом. Да. Ти зараз виходиш з Гастросіті брендом на Вінницю, правильно? Так. Тобто рубай туди рекламу, запускай туди блогерів. Тобто ми тобі зібрали, як швидко стартанути вже в февралі місяці, в лютому ти вже, це тільки зробиш цих 3 шага, зразу в лютому місяці в тебе вже підуть продажі. До того продажі це окрема тема, ми зараз про неї теж поговоримо.
Якщо рухатися далі, ну тобто на цьому ж тебе не закінчується вже Вінниця. На цих там 50 блогерах, які в тебе будуть, вони тебе не закінчуються. Да? Ти розкручуєш свій бренд Гастросіті. Ніхто тобі не сказав, що ти можеш там сьогодні, розкручуючи Гастросіті, через 3 місяці пройти і зробити супер класну новину на всіх своїх підписчиків, сказати, блін, от ми такі класні, ми тепер починаємо поглощати кав'ярні. Перший сеть, яку ми поглощаємо, крафт кава. Все. Тобто ти своїм новим брендом, який в тебе класний, світлий і позитивний, ти поглощаєш другу цю і зразу ти такий, блін, всі такі, ніфіга сі, значить крутий бренд. Ти ж можеш зробити такий лайфхак. Понімаєш? Ти можеш не чекати, поки там підсвітиться той бренд, як і оцей. Ти приходиш, кажеш, все, ребят, тепер ми крафт-каву поглотили, і остальні твої конкуренти почнуть такі, блін, да? А що це за Гастросіті? А що це з ними робити, блін, понімаєш? Тобто ти виходиш зразу. Хоча один той самий власник, по факту. Але ми про це нікому не скажемо, ми це відріжемо на Ютубі. От, понімаєш? Я би рухався таким чином. Тобто ти розкачаєш один бренд, потім робиш супер там класну цю двіжуху, ми там поглощаємо другий бренд, і це тобі дасть можливість розуміти потім, як спрацювати з іншими брендами. Ти будеш приходити і казати, ребят, ми або з вами співпрацюємо, ви нас купляєте, ну це вже B2B переговори вести. Ну тобі, якщо ж розширити твої остальні там булки. Або в жопу. Або ми вас поглощаємо. Все, ну тобто, бачите, ми поглотили там 9 кав'ярень, крафт-кави, навіть ніхто не замітив. По факту. А ти прийшов просто за одну ніч, перевішав вивіски і все, блядь, нічого не помінялося. Вот. Ну, я думаю, можна таким чином піти. Це якщо тобі швидко зараз, от в форматі цього стратегічно, це швидко. А нічого, що вони вже всі будуть і фастфуди, і крафт-кава в додатку Гастросіті. А ти крафт-каву видали звідти. Я хотів замість категорії зробити Не крафт-каву. парся, зачем? Зачем тобі крафт-каву робити? Ти, якщо хочеш додаток щось перезапустити, ти можеш його або перезапускати з нуля, а лишити крафт-каву, як в тебе є. Да, окремо, нехай він собі буде. Ти розумієш, він в крафт-каві не ефективний. Правильно. Але з другої сторони, ти Але можеш... там вже 6 тисяч є скачаних і зареєстрованих. А з другої сторони, ти можеш робити ребрендінг і сказати, все, повір, твої клієнти навіть не почувствують, вони навіть не поймуть. Вони просто, ну, крафт-кави нема додатка, та й нема, та й фіг з ним. Ну, кава є, вони ходять туди. Тобто та аудиторія, яка ходила Та пішком, додаток буде працювати. вона так і буде ходити. Да. Ні, так додаток буде працювати. Вони будуть Тим бачити более. в Гастросіті, будуть бачити. Звісно, фідбек. ну тепер в тебе є велике преимущество. В тебе вже є 6 тисяч база клієнтів 6 тисяч, які в тебе вже є в мобільному застосунку, і ти по факту робиш ребрендінг, міняєш в одним скопом всі товари, ну там протягом тижня. Ти можеш навіть зараз там в адмінки відключити, що ми там не приймаємо замовлення, перестроїти всю систему, фінансову систему перестроїти, додати нові товари, які ти маєш продавати. І сказати, і зробити великий банер, там, типу, рестарт, там, блін, я не знаю, там 1 березня, наприклад, ми починаємо нову роботу. Тобто в місяць береш собі на підготовку, чи там, наприклад, там, на 14 лютого ти там на день закоханих, там кожному потім розробиш розсилку, або на 8 березня всім дівчатам зробиш розсилки, закинеш їх денег. От. Це як один із варіантів. Тобто в тебе вже є база 6 тисяч. Хлопці почнуть реєструватися як дівчата. Ну, да, як варіант. От. І тоді вийде якась ситуація, що в тебе вже йде ребрендінг, в тебе є 6 тисяч клієнтів, ти включаєшся, і в тебе починається замовлення, але замовлення в тебе вже починають працювати. Потім ти слідуючим етапом підключаєш блогерів, ну це ти протягом місяця з ними ведеш переговори, ти можеш з ними поспілкуватися, як ви бачите, щоб пішла краща якість, що вам потрібно, ви будете напряму рекламувати, чи це буде нативно якось встроєно в вашу життя. Ну, тобто в кожного блогера своя там двіжуха, да? Хтось там розпаковка, і на цьому все закінчується, а хтось там нормально веде як лайфстайл, і от, блін, я зараз заказую там в Гастросіті їду, коротше, о, прикольно, тільки появилася, класна тема. Реєструйся, от вам промокод, пожалуйста, заходь. От. І таким самим чином ти швидко зможеш протягом лютого вже хоча б для себе нагнати базу 10 тисяч клієнтів. Який це бюджет може бути? Тут, ну, на блогерів, я думаю, ти потратиш десь $2000, не більше. Саме на з ним. Ну, в залежності, з якими будеш говорити. Ну, тобі треба зразу об'єм. Якщо ти хочеш швидко стартанути, тобі треба зразу об'єм. Якщо ти хочеш в березні заробити, там, наприклад, на ці свої випічки на виробництві хоча б там, ну, 5-10 $, то тобі там, ти просто знаєш, що ти вложиш $2000. Я зараз не знаю, ми зараз не ліземо в ті конверсії, да? От, і показателі. Якщо ти вложиш там $2000 в блогерів, то ти 10 звідти витягнеш. Ну, просто посчитаєш економіку, щоб в тебе там все совпало. Вот. І далі вже наступні шаги, які б розвивати. 4-й, ну це вже точно десь туди
березень, наприклад, березень плюс, це взяти людину в штат маркетолога, яка буде тобі, або не маркетолога, можна там взяти маркетинг-відділ, який тобі буде запускати безпосередньо рекламу на застосунок. Тобто блогери блогерами класно, але коли ти підсвічуєшся ще зі сторони Фейсбука, зі сторони Інстаграма, і в Тіктокі там тобі ведуть маленькі відосики. Ну, коротше, коли ти підсвічуєшся в Ютуб, Інстаграмі і Фейсбуці, тобто тобі ціна потім клієнта і блогери паралельно працюють, тобі ціна клієнта зменшується, тому що в тебе виходить крос-опилення аудиторії. І за рахунок цього в тебе виходить дешевше клієнт, а далі ти з ним просто працюєш в цьому форматі. Тут понятно? Це тільки маркетинг. Йдемо в продажу? Окей. Питання тут по клієнтській базі. Хотіла уточнити, коли ви останній раз тестували свою клієнтську базу 6 тисяч клієнтів у мобільному застосунку? Не тестували. Взагалі. Я просто до чого веду, можливо, є сенс хоча б тиждень протестувати, наскільки цільова аудиторія і клієнтська база активна, і можливо в разі чого просто на другий додаток перейти. Ну, типу, якщо клієнти тут є. Ні, ти розумієш, мобільний додаток не працює, він працює на сьогоднішній день просто як носій кешбеку. Тобто, як просто, я ж коли до Андрія прийшов, він ж мене 3 рази відшивав. Як пластикова карточка, розумієш? Оце маркетинг, да? Як я вмів продавати. 3 рази сказав ні. Макс, не треба, воно тобі. Він прийшов, та давай. У вас не було такої функції. Ви знаєтеся, коли ви знайшли за останній рік мобільний застосунок? Я? Свій. Свій? Так, Ну так так. ти ж мені ось скинула ссылку. Я просто про це. Я ж тобі позвонив, кажу, я ж не розумію, як ним користуватися. Так може Дай хоч підготовлюся. результат. Ні. Що якщо тут Ні, Марін, тут другий вопрос. Він мобільний застосунок використовував для цього сугубо як промокоди і карточка кешбека. Все. ніколи не пізно поміняти. Так йому воно не треба. Мені Він ж не хоче потрібно, зараз тому все що стартанути. Каву довести до клієнта нереально. Ніхто, ну тобто навіть коли була там ковід, каву замовляли, будь-який кур'єр привозить, це зверху це якась целофанка, знаєш, не целофанка, а якась фольга. Ну це всі так доставку робили. Після Антисептик. Сразу справка на ковід. Пішов кришку вся закриту. движуха. Так, це треба буде З вирізати. закритою кришкою це ж теж окрема проблема. Під кожен розмір стакан, ти маєш ту кришку знайти, і ти продав 15 стаканчиків кави, і ти думаєш, нахер я заморозив п'ятнашку. Її продають так само. Що? Ну вони ж її по суті продають і так, типу, ту каву з тим стаканом і з тим. Ви його, дивіться, ви його не збивайте з мислі, він хоче не то. Він хоче зробити свою службу доставки їжі. Ви його ведете все одно в каву, хочете до Макс, давай, в тебе є 6 тисяч клієнтів, почни з ним роботи. Не треба з ними працювати зараз. А якщо просто цих 6 тисяч клієнтів не цільова аудиторія, Пофіг, значить буде нова цільова аудиторія, ті видаляться нафіг. Ні, так Йому вони що будуть- гнати нових клієнтів, новий застосунок, щоб працювати з цим, ну в нього вже хоч є 6 тисяч. Так, Зараз. Мені вже рекламу робити, навіть розсилку в мобільному додатку, навіть якщо це не цільова, це вже класно. Конечно. Розумієш? але ж ви можете навіть написати там з активним посиланням в банері в мобільному застосунку. Зачем? Кави, в розсилки, щоб Зачем? Ні, я розумію, що ви заточені на продажу нового застосунку. Ні. Ми його переробляємо на Гастросіті. Макс, я тобі цього не рекомендую. Я тобі сказав зробити ребрендінг. Диви. Та я ж тобі говорю. Я навіть тобі написав, зробити ребрендінг, не слухай. Зробити ребрендінг, фінансову систему наладити і запуститися на текущу клієнтську базу. Якщо навіть з 6 тисяч клієнтів відпаде, наприклад, половина нецільової, хрен з ними. Та вона не відпаде, тому що. Не Правильно, відпаде. тому що це все одно ті самі люди, які роблять заявки. Ну, я би, наприклад, якщо б я запускав би Гастросіті, і при цьому є кав'ярні повністю все, нехай залишається кав'ярні. Так вони і будуть Роздавай кав'ярнями. Ні, роздавай промокоди, просто ті, хто замовляють в тебе сніданок, обід, там, вечерю, можуть, наприклад, по певному промокоду з 50% знижкою купити каву там в будь-якій твоїй локації. Тобто, оце дасть тобі ще один посил, що на кав'ярнях запускаєш окремий промокод, щоб вони йшли в Гастросіті. Крос-маркетинг. Тобто крос-продажі. Фактично, тому що якщо ти не будеш кросити у тебе, як мені сказати, два різних бізнеси буде. Тобто, якщо між ними не буде крос-продажів, фактично ти просто або один потопиш, або Качаєш. інший. Або один качаєш, або другий качаєш. Так, то фактично ти їх повинен зробити між собою,
твоя кухня, кондитерка і все інше може бути присутня там, якщо ти, наприклад, будеш робити там чизкейки, ще якусь тему. Тобто розкинув по своїм кав'ярням і продаєш. І фактично це Гастро Сіті. Лейба Гастро Сіті. Кав'ярня, окей, зі своєю лейбою. Я зрозумів, стакан лейба одна, Да. виробництво гастросіті. Лейба інша. Тобто, ну так же само, ти, наприклад, там кофта Луї Вітон і джинси Прада. там Прада. Ну, Але власник один і той же. а власник то не точно. Тобто Макдональдс ж так же само, він не заробляє на фастфуді, він заробляє на комерції. Тобто, хоча два різних бізнеси. Но вони працюють над фудкостом. Чому я питав у тебе про фудкост? Ти розумієш, ми по І саме основне для мене, ти хочеш в березні запустити, тільки я не почув, який ти результат в березні хочеш отримати. Я взагалі не орієнтуюсь зараз на Ні. не можу. Чувак, я тобі скажу зразу, якщо ти сам не орієнтуєшся, то не починай теж. Ти Ні. повинен для себе поставити ціль. Якщо цілі немає, і хоча б я хочу в березні там $2000 чистими заробити з цього проєкту. От коли буде ціль, Ти про фінансову буде чи про результат. кількість чеків? Пофіг. Фінансово. Ти Ні, для себе фінансово я чітко розумію для дивись, себе. ти вибери для себе, що для тебе зручніше, як рахувати твою ціль. Мені зручніше, що тут хрустить, Ще? знаєш? Ні, в кармані. якщо тут, то повинен сказати, я хочу чистими заробити там стільки, щоб у мене в Ні, кармані- тут я розумію, Ні, до чого я від хочу. цього тоді треба буде відштовхуватися, ну, по суті. Ми тільки почекайте, ми ще тільки пройшли маркетинг, а ви вже зразу йому Що ви продажі. продажі Ну, лізете? блін, я ж зразу маркетингом. Ні, крос-маркетинг прикольна тема по поводу цього, що йому по-любому Один можна... до і другий. да. Звісно, ти можеш продавати навіть ці, як вони називаються, сертифікати робити аля застосунок. Ти їш промокати, так. Да, через промокоди і все. Використав, і там вже в тебе є. Все. Ну, тут вопрос, якщо воно буде в одному застосунку, чи є резон його використовувати. Ну, хоча одні це в офлайні продажі, і в них нема застосунка, вони можуть це. Або вони в офлайні приходять, получають промокод, купуючи в офлайні, получають промокод на, там, на ту саму суму, наприклад, да, тобто, і яких ти зразу заганяєш там в додаток. Це нових клієнтів загнати. І таким самим чином тут і там продаж. Це можуть бути банера на кав'ярнях, знаєш? Може бути і всередині. Ну тобі треба пропрацювати. От тепер ми зараз перейдемо до продаж. Угу. Слідуючий. Да. Вибачаюся, трохи запізнився. А що ви продаєте? Щастя. Емоцію. Емоцію і щастя. Їжу. Їжу, доставка їжі не Їжу продають. вона не актуальна, а що далі продавати ми Ні, кава завжди актуальна. ні, я маю в виду про Питання в тому, що війна показала, що якщо в тебе бізнес весь зав'язаний в офлайні, ти досить знаходишся, ну, всі знаходяться в великому зоні ризику, так? що ви продаєте? Він хоче продавати фастфуд в мобільному застосунку з Ми доставкою хочемо їжу, додому. не фастфуд. Ну, що Ну, ти? їжу, так. Да. Їжу, нормально, здорову їжу. Здорову Гарно, їжу, да. Смачну. А як ти з кепом будеш відкривати? Ні, ну хеф це зовсім інша тема. Там ще здоровіша їжа, давай так. Але ти знаєш, молодці, вчора був в спортзалі, відкриваєш ящик. Хеф. Да. Ну там друга тема. Він Да. не то продає. Там два хефа, не пойми, фіг поймеш. Доставка готової їжі. Готово їжі додому. Да. Доставка готової їжі. Окей, давай по продажу. Давай. пройдемо. Отлично. Ну, крос-маркетинг прикольна штука. Точно рекомендую. Офлайн бізнес продає онлайн бізнес, онлайн Да. продає офлайн. Онлайн продає офлайн. І таким самим чином ти і ту загружаєш свою аудиторію туди. Друге, що б я робив би далі? Оскільки в тебе можуть бути декілька каналів продажу, я би не зациклювався тільки на застосунку. Застосунок – це один із каналів. Да, по факту в тебе виходить як? От в тебе є точка, де в тебе ці заявки можуть зберігатися, ну, попадати. Яка, називаємо її там якась CRM-система. В тому форматі, я не пам'ятаю, як вона там У називається. мене ще немає CRM, в мене не було онлайн продажу. Хорошо, CRM-система в тому форматі, яка там збирається з заявки. В тебе є мобільний застосунок, да? Це один із точок, де ти збираєш заявки. Вони всі попадають сюди. В тебе може бути сайт, теж ж уже є по факту.
Вони автоматично попадають чи туди оператор Ні, вносить? це треба зробити. Ну, коротше, в залежності, яку CRM-систему вибереш. У нас є там деякі інтеграції, зараз ще будемо допилювати, можна зробити, щоб автоматично туди попадали. З мобільного застосунка сюди попадають, з сайта сюди попадають. Сайт це той, який в мене є з мобільним Да, застосунком. да, може бути тут наша тема. Може попадати з Інстаграма. Сюди теж. Твоя задача, чим більше знайти оцих точок, да, знайти ще якісь варіанти, звідки ти можеш збирати ці закази. Ну, зрозуміло, Телефони. мобільний телефон, да. Да, і вони десь всі попадають. Ну, твоя... Пане Радіо. Сарафанне радіо, да, коротше, куча всього, блогери і так далі. Вони всі сюди будуть попадати, це офігенно. Тут буде твоя збиратися база. Якась аудиторія твоя, по факту, буде зайнята отут. Буде працювати тільки з мобільним застосунком, і якась частина буде з сайтом працювати. Якась аудиторія окремо будуть жити своєю життю. Ну, твоя задача для того, щоб потім працювати зі своєю аудиторією, треба подумати таким чином. Дивись, в тебе йдуть, наприклад, велика кількість там. Давай там нарисуємо в виді воронки, да, оцю всю штуку. Та йде велика кількість заявок з різних систем. Вони падають в якусь CRM-систему, називаємо її так, якусь CRM-ку. Вона там конвертує. Коротше, CRM треба тобі для того, щоб ти не потеряв ні одної заявки, по факту. Вона тобі не дасть можливість працювати з клієнтами, тому тобі треба, при тому, коли вони попадають в CRM-ку, кожному своєму клієнту робити так, щоб він, слідуючий етап в нього, це був мобільний застосунок. Тобто тобі треба зробити так, щоб в тебе оця доля твоїх заказів з мобільного застосунка збільшилась, тому що ти з нею будеш якраз працювати з клієнтською базою. Ці всі офігенно. Ну, з нею найлегше просто працювати. З нею найлегше працювати. І тобі воронка, і в тебе може бути і нові клієнти можуть заходити з мобільного застосунку. Понімаєш? Ну коли вони попадають всі через CRM-систему, можливо, а в тебе вистроєний бізнес-процес таким чином, що ти в кожному свій замовленні даєш промокод на скачування застосунку, там, ну, QR-код на скачування застосунку, якийсь промокод, щоб прийдеш туди, і в тебе буде кешбек там зразу такий-то. От, в тебе потім вийде така ситуація, що в тебе в началі може бути, в тебе може там бути 5% замовлень через застосунок, да? А потім ти її збільшиш там до 35%. Потім це який період часу? Я не знаю, в залежності від того, як ти будеш швидко працювати. Потім ти можеш збільшити до 75%. Потім аудиторія появилась більша, хтось починає інші канали використовувати, в тебе опять може просісти. І таким чином твоя задача вийти в певний баланс, щоб твоїх там 50, 40, 30, в залежності від цього, від твоєї аудиторії, від кількості людей, яка в тебе є, в принципі, робить замовлення, щоб більша частина все ж таки пробувала застосунок. Чому застосунок? Тому що ти з ним знаєш, як працювати. Дешевий трафік, дешеві розсилки, система кешбеків, система лояльності і так все. Понімаєш? І твоя задача потім, як власника бізнесу, думати про те, як твою аудиторію, твої заявки перегнати саме, щоб робили закази звідси, ну, з застосунку. Тому що ти будеш, ну, рости таким чином. Все. Як ця сітка, ну, схватиться зразу, тоді не можете виробництво, там, наприклад, в слідуючий регіон заходити. Що ти чітко будеш розуміти, маркетинг в тебе вже працює, ти розумієш, як запускатися, в тебе є запуски, ти розумієш шаг за шагом, що робити для запуска. І все. Причому ти можеш робити там запуски, ну, якогось нового продукту, виводиш на ринок новий продукт, теж можеш зробити запуск, це теж може бути свого роду маркетинг. Понімаєш? Ну, тут треба прокачувати себе теж в тому числі. Дивитися, ходити на запуски других, дивитися, знайти там декілька двіжух. І все, он до Вови може сходити, подивитися, як вони запускалися. В тому числі він теж через блогерів заходить. Понимаєш? Френдлі, так? Да. Вот. І він теж може багато чого розказати. Він завтра розкаже, да? О? Вот. Понимаєш? І таким самим чином ти по факту будеш бачити, в тебе буде ця насмотреність цих всіх процесів, і ти будеш просто розуміти. Можеш поїхати в Київ, подивитися, як там запускають, у Львові як запускають. Да, там може бути своя специфіка, свій ринок. Но тим не менше, ти будеш тут уже в себе знати чітко, ага, блін, мені для запуску треба то. А, там я піддивився якийсь новий ніщачок, давай ми тут його зробимо, зразу в тебе увеличуються об'єми. Ну, просто мене цікавило, знаєш, ти в ІТ, в тебе там свої бюджети, і ви в основному, ну, працюєте з цим. Я, наприклад, не розумію, скільки потрібно вимагати від блогера, ну, чи на що очікувати від блогера. Да? Коли я роблю, умовно, якийсь маркетинг на офлайн-продажі, я розумію, що в мене має рости там
продажі на 30% в місяць, якщо я роблю умовно там на акцію або там промокоди там, чи інше. Якщо ми говоримо про блогерів, якщо в неї там, умовно кажучи, 200 тисяч, 300 тисяч підписів, на яку конверсію очікувати? Приблизно. Та ти для себе можеш поняти, навіть якщо вони там 200 тисяч підписників, і ти розумієш, що в тебе хоча б 1% зробить замовлень, да, це 2000 клієнтів, по факту. Ну, нормально, середнім чеком, наприклад, там 500 гривень, от в тебе вже виходить, що там, сотка, почти, да? Ну от. І ти собі розраховуєш, що тобі окей, Чи не окей. потратити, чи ти І готовий. відслідковувати через промокод. Да, і відслідковує через промокод. Ну, дивись, в будь-якому випадку любі тести треба тестувати. Да? Тобто знайди декілька блогерів. Через то я кажу, не працюй з одним. Візьми 3, 4, 5 різної калібровки. Вони тобі мають дати звіти, як вони працюють, які в них охвати. Ти для себе зрозумієш, ну я б так, наприклад, робив, да? Як десь вибирав би блогера, я б дивив себе, так, які в тебе охвати, з якою аудиторією ти працюєш, і коли твоя аудиторія активна, може її аудиторія ночі активна, розумієш, а в тебе нема доставки, смисл тоді з ними працювати. Може вона з утра активна, а в тебе утром там перегруз іде дуже жорсткий. От. Ну якщо протягом дня активна, окей, отлично, тобто вона тобі показує, от я роблю, от мої охвати, от моя статистика, вона вже це бабки получає по факту. От. Далі ти починаєш аналізувати. Тобто вони мають себе, скажімо так... Звісно, ну ти зараз приходиш до них, кажеш, у мене є бабки, я хочу тобі віддати, але я хочу від тебе отримати. Яка в тебе охвати, які в тебе показателі, в тебе ще є з предыдущими заказчиками, що ти робила, які, ну, вони ж теж можуть відкрити тобі цифри, да, не казати заказчик. Ну кажу, покажи мені, що ти, от скільки там, от ти дала рекламу, який був охват реклами, скільки було конверсій, скільки людей там заказало, або скільки перейшло на сторінку, які цільові дії зробили. Да? В тому форматі це може бути скачування додатку, не обов'язково використання промокода. Андрій, вибачаю, що я переб'ю. Інстаграм до цього вже має бути завантажений повністю? Інстаграм має бути до цього готовий 100%. Ну, в залежності, куди ти будеш вести клієнтів. Якщо ти будеш блогерам казати, ведіть мій інстаграм-аккаунт, Та ні, я б хотів би ти додати. прокачаєш інстаграм-аккаунт. Якщо ти скажеш, гонимо в мобільний застосунок зразу, от ссылка, от QR-код, там скачайте, все, вони навіть тобі можуть... Дивись, якщо ти будеш блогерами гнати зразу на скачування мобільного застосунку, то, як правило, тобі вже тоді треба запустити на цей період невелику рекламу в App Store і в Play Market, що коли тебе будуть шукати, щоб ти там зразу попадався. А така реклама є? Да, так, ну, така реклама можна, її можна запустити там, тоді коли Тобто, люди що твій будуть... мобільний застосунок підтягується? Да, він зразу буде, ну, коротше, коли будуть шукати там, наприклад, да, або вони можуть навіть на свої сторінки давати посилання переходу на твій мобільний застосунок відразу на Play Market, і вони будуть там скачувати. Понімаєш, вводять свій промокод, і таким самим чином ти зразу масштабуєшся. От я би так робив би, і тоді ти можеш прочитати цифри, почитати аналітику, запустив 5 чоловік, подивився. Це можна зробити за неділю, зрозуміти, як вони це все роблять, а потім просто, ну, тобі спочатку треба список їх виписати. Якщо їх в тебе буде всього 5, то там і протестити буде сложно. Якщо в тебе буде там 10, 15, 20 чоловік, з ким можна працювати, береш 2-3, провірив, протестував, скільки там сказали заплатити, заплатив. Ну, у тебе ж буде список, ти з всіма будеш переговори проводити. От. Можеш взяти дешевих, можеш взяти більш дорогих, подивитися, як працюють. Можеш взяти дешевих, попробувати з ними накатати механізм, а потім йти до дорогих. Ну, можна так робити. І все, і тебе зразу будуть конверсії, зразу будуть движухи. І продажі. От. Ну, в принципі, от так. Да. Чи є розуміння, де шукати цих блогерів? Є якісь спеціальні ресурси, де якийсь перелік блогерів, там, не знаю, де можна їх перевірити? Так, да, є ресурси такі. Да, я не пам'ятаю, як вони називаються, не працював з блогерами, але точно є ресурси, де можна подивитися блогерів, подивитися їх на аналітику. Прям, тим більше, якщо в них відкриті аккаунти, а в них відкриті аккаунти, ти можеш, ну, через зібрати статистику чи через ці сервіси. Тренд Hero, по-моєму, називається. Не знаю, як і називається, не факт. Можемо потім пошукати десь. Але це тоді ключова дія буде мобільного раніше роботи з блогерами, як на мене, це переводити мобільний застосунок для створення повторних продажів. Якщо кухня оправдає собі ожидання. Скільки в тебе говорів? Ми зараз на цей напрямок набираємо поварів.
шефа немає, тобто ти не розумієш, яке буде хтось в меню. в тебе Ми зараз калькуляції. питання не в калькуляціях, ми визначаємося, з яким меню ми будемо працювати. Бо в тебе повинен бути шеф, який повинен визначити блюда. Шеф у мене все нормально. У мене є партнери в інших містах, в яких є мережі закладів, які Він зможе на привести аутсорс. шефа на запуск, попробувати, протестити, а потім шукати нового. Поки да. Ну от як-то так. Максим тут не согласен. А? Максим тут Ну, це ми потім можемо обсудити. Макс, тут понятно поки? Да. По маркетингу, по продажах. Ну, гониш просто трафік, конвертуєш, считаєш цифри, показателі і зарабатуєш. Потім дивишся точку масштабування, чи ти можеш її там увеличити, якщо ні, то тоді впливаєш більше в рекламу. То твоя задача в приложення загнати там 15-20, щоб в тебе було регулярних людей, які можуть робити тебе продаж. От, в принципі, от так. Я зрозумів. Дуже дякую. Норм. Відповім, у мене є сушеф з ресторану Ель де Франс, це не реклама, яка в нас працює, яка в нас постійно. Тобто вона нас веде, вона з нами, вона коригує, а все, що стосується введень нових Я кухонь. розумію, ну, що я тобі одразу скажу, тобі треба або його забирати звідти, тому Ні, що, то він сушеф це і в нас. тому що сушеф повинен бути, або шеф повинен бути постійно на кухні. Ні, то він в нас є. Тоді Він в нас є, просто-напросто в нас на виробництві, то, що пов'язано на пекарні, ми його задіяти не можемо повноцінно, тому що то пекарня. Ну, тобто, ти ж розумієш, що таке пекти, що таке хліб і тісто, це абсолютно інша справа. Якщо говорити про кухню в плані страв, то є ряд проведених переговорів. Є потужні хлопці там з Чернівців, є потужні хлопці з Києва, які готові приїхати, поставити, допомогти. Дякуючи там. Тому тут в плані цьому, знаєш, я спокійний. Питання в тому, що набрати кадрових фахівців, які будуть там працювати. Є кадрова голодовка, але вона вона всюди на сьогоднішній день. Тому я на цьому не акцентую навіть. Є лайфхак, я сьогодні ще немає почитав. голодовки по поварам, Більш-менш, так? Да? більш-менш. Я дивився, тому що я дивлюся як варіант Вінниці, тобто тут є ще з ким попрацювати. Є лайфхак, знаєш, по поводу того, де зараз брати персонал. Я, сьогодні побачив і офігел. У Молдавії. Чоловіків, водітелів, можна брати, їхати там договарюватися, брати сюди на роботу і все. Це як варіант. Я тобі скажу так, в Молдавії дуже велика криза по роботі. А? Молдавія, мабуть, запрос європейський. Та ладно, ти що? В них дуже велика проблема по заробітній платі. Вони після того, як вступили туди, то вже політично, але Вони так вступили, як і ми. Да, в них дуже великі, в них не виплачують заробітні плати. Бо хлопці просили, візьміть на роботу і. Так що не зря приїхали сьогодні. Вже Я вам точно знаю, бо в мене в Могилеві є увеличили торгові точки, доставщиків. тому я. Окей, Говорю, Макс, понятно? Андрій, дуже дякую. Все, супер.